вікні свіча, миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Зазірвані 5 колосків з колгоспного поля передбачався розстріл із конфіскацією всього майна, із заміною пом'якчуючих обставин, позбавленням свободи на термін не нижче 10 років. На літо 1933 року за цим законом було засуджено 150 тисяч осіб. Зокрема, засуджували дітей, які намагалися знайти хоч яку-небудь їжу. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. Якось воно з плином часу нібито і в душі важко осягнути деякі деталі того всього, але коли підходить цей день, все одно розумію, що це дійсно трагедія. І я вважаю виключно геноцид, спрямований на знищення нашої нації. Дуже сумна сторінка історії, і найстрашніше, що це не природа, не якісь там події, там катаклізми чи ще щось, що це людське рішення, рішення однієї людини. Голодомор є фактом знищення злочинною тиранічною владою одних людей по якійсь ознаці. Ну, в даному випадку це були, ну, я, на мою думку, не просто не тільки українці, а й в тому числі все населення, яке жило в селі. Страшна біда для нашої країни, для людей, це страшне. Ми дивимося на ті фотографії, на тих людей, на це дуже страшно. Я думаю, що ми живемо заради них, тому що і там кожен раз треба, щоб люди наші, розумієш, це пам'ятали, чтили і думали, що хліб – це святе.